Програма «Велич особистості» продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про українську письменницю, поетесу, драматурга, прозаїка, перекладача, мемуариста Людмилу Старицьку-Черняхівську, доньку батька українського театру Михайла Старицького, про якого ми вже згадували у нашій попередній програмі. Гостею нашого ефіру є Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, моя співрозмовниця. Вітаю. Вітаю. Ну і сьогодні ми будемо згадувати про трагедію подвижниці та її хресний шлях. Декілька слів. Людмила Старицька народилася 17 серпня 1868 року у Києві в сім'ї відомого письменника і драматурга Михайла Старицького та Софії Старицьких. У роки Першої світової війни брала активну участь в роботі Київського комітету для допомоги українцям-втікачам, працювала сестрою милосердя в шпиталі для поранених, а в квітні 1917-го Старицького брала до Української Центральної Ради. Отже, батько для Людмили був її духовним наставником. Його середня донька успадкувала ледве не всі таланти геніального Михайла Старицького. Вона працювала в найрізноманітніших жанрах – це і драматургія, і проза, і поезія, і мемуаристика, про яку я вже говорила. Дякую. 150 років від дня уродин Людмили Черняхівської-Старицької. І тільки у 2000 році у серії «Бібліотеки української літератури» видано її твори. Це поза межами можливого. Ми хочемо мати нормальне життя, якщо ми не здатні поцінувати талантів тих людей, що прихилили до нас небо. Отже, звідки взялося оце диво донечка Михайла Старицького? Це, пані Наталю, мабуть, єдина велич особистості, де ми від батька логічно перетекли до донечки, правда? Де ось така унікальна наступність поколінь, бо дуже рідко, коли діти продовжують справу своїх батьків і часом навіть батьків переростають. Не будемо нагадувати дітей, які стали зрадниками. Це нехай наш шановний глядач подумає сам. Де виховувалася Людмила Старицька-Черняхівська? Виховувалася в культурному космосі, скажімо так, у середовищі одночасно двох родин. У середовищі родини Лисенків і родини Старицьків. Старицьких, тому що Старицький і Лисенко – це троюрідні брати. Ось стосовно її покоління, ще раз процитую ті слова, які ви процитували у програмі, коли ми згадували про батька Михайла Старицького. Наше покоління – виключне покоління. Ми були першими українськими дітьми, не тими дітьми, що виростають в селі, а в рідній сфері стихійними українцями. Ми були дітьми городянськими, яких батьки виховували вперше серед ворожих обставин свідомими українцями із сповитку. Так, і як тим діткам було у цьому абсолютно чужому середовищі, я дозволю собі зацитувати і зі спогадів Софії Русової, і з інших спогадів. Виховували дітей старицькі лисенки зазвичай в хаті, але не зовсім вже так зовсім в хаті, як виховували Лесю Українку, дітки все-таки ходили до приватної гімназії. І саме пішовши там до приватної гімназії, вони зрозуміли, що не такі вони, як всі. Позаяк вони говорили між собою українською мовою. І яка була реакція у цій приватній гімназії в Києві на українську мову? Отже, балакали ми з сестрою по-українськи, і тому всі в пансіоні почали зразу глузувати з нас. Нас називали всіх охлушками і мужичками. Коли все завмирало в пансіоні, я плакала, накривши голову ковдрою. От з цього плачу виросла сталева жінка. Ця сталева жінка, про яку потім Софія Русова, у садочок якої ходила Людмила Черняхівська, Старицька, потім Черняхівська і її рідна сестра Марія. А Русови, нагадаю, створили перший дитячий садок приватний у Києві. Потім ця Софія Русова, яка була значно старша від неї, звісно, згадувала, що Людмила Михайлівна відома українцям ще як видатний промовець. Тобто ви зазначили і драматург, і прозаїк, і громадський діяч, і політик, але вона ще відома як промовець. Де б не доводилось їй виступати, її слово справляло завжди сильне вражіння, зверніть увагу, яка форма, вражіння, ми сьогодні кажемо враження, сильне вражіння своєю, а красою мови, щирістю, сміливістю. Коли вона промовляла, вона не думала, чи слухають її царські жандарі, чи
кричать большевики, чекісти. Вона говорила те, що наболіло в душі, що підказував їй ясний розум. Пані Ірино, з приводу її промов теж хочу процитувати. Так. Промова пам'яті загиблих юнаків, героїв Крут, виголошена у березні 1918 року. Каїн, і Юда, і большевик. Три людські потвори, три звіра, що викинула на світ Божий якась страшна безодня. Ні, і те порівняння не виправдане. Каїн убив брата, але сам вжахнувся свого злочинства, як і безумний кинувся тікати від братнього трупа. Іуда продав Христа, але не стерпів муки сумління і удавився сам. А большевік перед смертною карою, перед розстрілом, одрізав носи, вуха, попроколював очі, випускав тельбухи, добивав недострелених прикладами по голові, мов скажених собак, і тішився мукам своїх братів. Так, ви проілюстрували силу її слова. І це слово вона виголосила у березні, коли відбулося перепоховання замордованих 28 хлопців тут, у Києві, на Аскольдовій горі. Це була безстрашна жінка. Причому цю промову і радянська влада не простила, потім ми вже про це будемо говорити. Що звісно, сталося, що в чому ж трагедія полягала? Звісно, що так. Отже, Старицька Черняхівська, її творчість потребує окремого, глибокого, монографічного аналізу, якого ми до сьогодні не маємо. Захищена лише одна кандидатська дисертація про драматургію Старицької Черняхівської. Це убожство на тлі того, що зробила жінка. Взагалі ми маємо створити пантеон українських жінок, тому що те, що вони робили в українській культурі, не осягнути, вибачте, сучасній, спрагматизованій, гендернутій женщині, даруйте, по-іншому сказати не можу. Отже, Старицька Черняхівська, як вона йшла в українську культуру? В українську культуру йшла із гуртка Плеяда. Гурток Плеяда – це фактично гурток дітей Старицьких, Лисенків і ще найближчих. До того гуртка належав і один чарівний молодий чоловік, до якого особливого інтересу ніхто не виявляв, бо він не був з кола добре знаних між собою Старицьких, Лисичів, Лисенків, Тобілевичів. Я маю на увазі Черняхівський, який був троюрідним братом ще зовсім невідомого тоді Михайла Грушевського, студентом медуніверситету. Але його оце середовище Лесі Українки, Людмили Старицької, Ольги, рідної сестри Лесі Українки, потім Косач Кривенюк і інших, надзвичайно хвилювало. І коли Людмила Старицька зробила свій вибір особистий і одружилася з Черняхівським, то мама Лесі Українки з того дуже дивувалася, мовляв, що вона у ньому знайшла, у цьому чоловікові, як це жінки люблять потерти на цю тему, правда? А виявляється, що цей чоловік потім став видатним медиком-гістологом. Цей чоловік один із перших розвивав українську медичну термінологію. Саме цей чоловік творив питомі українські лексеми, і цей чоловік перший зробив операцію на серці. З того шлюбу народилася красуня. Неймовірна красуня Вероніка, Роня, як вони її називали, чи Рона, від цього чарівне скорочення. Так? Цій Роні присвячував вірші Валеріан Поліщук, любовні вірші. Цю Рону малював відомий художник Мурашко. Ця Рона володіла, як і її мама, практично всіма європейськими мовами, а Людмила Старицька-Черняхівська володіла перфектно англійською, німецькою, французькою. І так само, як її батько входила в українську літературу через переклади, так само, як її батько писала лібретто до опер, вже тут, в совєтські времена, за що їй не платили. Непогано, так, правда? Тому що вона була ворогом народу. І ось, пані Наталю, ми доходимо до цієї страшної трагедії, про яку навіть батько її не міг собі уявити. Бо для батька Михайла Старицького найбільшою трагедією був Валуївський указ і Емський указ. І батькові вдавалося прориватися з українською мовою на сцену. І батько якось так, вмер через судові процеси. А тут наступив інший страшний і дикий час. Звісно, що коли в 1917 році було створено Українську Центральну Раду і проголошено УНР, автор абревіатури УНР Сергій Єфремов є Охріменко, це також середовище, це те саме середовище. І цілком логічно, що Старицьку було запрошено до уряду.
і було запрошено до роботи у Центральній Раді. Крім того, пані Наталю, нагадаємо нашим шановним глядачам, що Старицька входила до так званого товариства поступовців. Товариство поступовців – політична структура, яка ховалася начебто за громадською лише діяльністю, так як в нас теперішні громадські діятелі належать кожен до якоїсь політичної партії, називають себе громадськими організаціями. Таке саме тоді, саме це товариство поступовців скликало з'їзд, на якому було вирішено створити Центральну Раду і всі ці процеси, що відбулися далі. До речі, в Центральній Раді вона представляла Міністерство освіти. А от мені от цікаво, знаєте, оцей план діяльності в так званому українському уряді, який Черняхівська Людмила разом із своєю сестрою готували, і на їхню думку, Гітлер мав би створити, реалізувати цей план у Києві, згідно яким вони візьмуть на себе керівництво культурним фронтом в Україні, а все решта має бути зосереджено в руках німців. О, саме це їм приписала радянська власть, так, що так. Вони начебто це в українському... Приналежність звинуватили їх до так званої спілки визволення України. Звичайно, тобто треба було знайти щось проти Старицької Черняхівської, щоб в якийсь спосіб її нейтралізувати. Як нейтралізували її батька, ми вже знаємо. На нього в пресі просто зводили наклепи. Щодо доньки, її також треба було звести на неї наклеп, начебто вона працює на німців. І те, що вона, це її стратегія розвитку української освіти, начебто мала працювати на владу німців в Україні, ну, меж абсурду немає. До речі, мимоволі згадала, що саме вона, Старицька Черняхівська, під час відкриття в Кам'янці-Подільському університету, нашого першого університету за цієї влади, мала промову від Міністерства освіти. Для неї це було дуже знаково, тому що якийсь час родина жила на Поділлі, Старицький там мав маєток, на літо приїздив туди на Поділля, а вже взимку вони поверталися до Києва на знамениту тепер вулицю Саксаганського. До речі, там в Кам'янці вона стала співзасновницею Національної ради українських жінок. Абсолютно правильно, з якої потім виріс Союз Українок. Саме вона найбільшою мірою спричинилася разом із Софією Русовою до Союзу Українок. І Союз Українок вийшла як противага до цієї брутальної феміністичної емансипації, яку просував більшовицький рух. У більшовицькому Русі жінка мала бути в першу чергу зденаціоналізована. У Русі, який пропонувала Софія Русова і Старицька Черняхівська, це жінка, яка передусім носій національної ідеї. Теперішній гендернутий рух – це взагалі руйнування величі жінки як найпрекраснішого дива землі. Сплете, яка дурнувата еволюція від емансипації фемінізму до гендерності, і всі ці рухи, і фемінізм, і гендерність, звісно, що вилучали українську національну ідею. Проти цього категорично була і Кобринська, і Кобилянська, і Русова, і Старицька Черняхівська. Ось жінки-емансипатки, на яких треба орієнтуватися, а не на той мотлок теперішній, вибачте, за ліричний відступ. Але я повертаюся до роботи Старицької, ви слушно наголосили, в уряді УНР і в уряді директорії. Вона і в тому уряді працювала, і в той. Я не знаю, чи суспільство знає, але вона була авторкою першого закону про український кінематограф. Оце Пилипові треба Ільєнкові сказати. Це, я думаю, що він, звісно, що про це знає. Звісно, що цей закон про український кінематограф втілити в життя тоді не вдалося, зато вдається втілювати в життя українське кіно сьогодні. Дуже знаково і характерно. Що для мене ще, пані Наталю, дуже важливо, що коли в 1920 році на її очах був крах отих ідей, на які стільки працював її батько, і її дядько, і вся українська генерація другої половини 19 століття, і стара громада, вони вирішили з чоловіком не виїздити за кордон. Уявіть, якби вони виїхали за кордон, якби вони виїхали так, як це зробив Багряний, як це зробив Маланюк. Липа не встиг також виїхати, його вбили в Галичині. Можливо, тоді б не така страшна трагедія спіткала цю жінку. Можливо, врятували би Рону. Доньку так, свою. Так, врятували би доньку. Але, видно, ті люди були настільки прив'язані до землі, що вони не навіть собі цього. Софія Шрусова виїхала. Вона робила щонайменше 5 спроб саме звітам з Кам'янця-Подільського. А ці навіть не пробували виїжджати? Ні. Вони відразу ухвалили для себе рішення в 1920 році, що вони залишаються. От стосовно культурного життя, Черняхівська пише, отже, тому що Україна пригнічена 250-літнім пануванням так. російського царату, не надбала потрібних культурних вартостей, першим завданням, на мою думку, була і буде культурна праця. Особисто ж до мене, я вважаю за краще в міру сил моїх і можливостей працювати на придбання України культурних вартостей, ніж бути статистом непевній політичній організації. Дуже вам дякую за цю думку. Це думка із допиту
Старицької Черняхівської, яку звинуватили у справі СВУ Спілки визволення України. Причому засудили її згідно цієї справи на 3 до 5 навіть років позбавлення волі з обмеженням у правах. Так, до 5 років позбавлення волі і 3 обмеження у правах. Це таке дивне для нас тепер формулювання трактування. І трактування. А потім це замінили і відправили її разом з чоловіком до міста з дуже цікавою назвою Сталіно. Тепер це Донецьк. І вона звідтам писала своїй донечці, що, що сидимо з татом, як миші в норі, в якійсь мало не келії, і писати навіть нема сили. Але попри те, що вона казала, що писати нема сили, саме коли вона вже була ув'язнена другий раз, а другий раз вона була ув'язнена у 41-му році, то ми від неї маємо ось такі унікальні рядки. Даруйте, можливо, я помилилася, і це все-таки перше ув'язнення, але ми маємо ці рядки знати, наскільки мужньою і сильною була ця жінка. Ні, це все-таки перше ув'язнення у справі СВО, 30-й рік. У в'язниці пише. Це після того, коли замінили 5 років ув'язнення на заслання до Сталіна. Бо ж і ми у келії цій бачимо ще краєчок неба, бачимо промінь золотий. Ні, журитись нам не треба. Глянь, межа того життя, ой-ой-ой, уже близенько. Та жалю не знаю я, бо танцює Дорошенко. Тобто цю жінку зламати було неможливо, і коли її вдруге вже ув'язнювали в 38-му році, то це відбувалося у дуже страшний спосіб. Її ув'язнювали не саму, а разом із її сестрою Оксаною. Це не 38-й рік, перепрошую, це був 41-й рік, коли німці вже були в Києві. Так, німці вже були в Києві. І вони не встигли висунути її ні звинувачень, ні провести судове засідання, щоб оголосити її вирок. Її просто запакували у вагон із сестрою. Телячий вагон навіть. Так, тому що тими вагонами перевозили тваринок. Її запакували у цей вагон разом із сестрою. Чи знала вона тоді, що в сусідньому вагоні запакований геніальний Агатангел Кримський, найпотужніший поліглот світу, який знав 60 мов, був неодмінним секретарем Української академії наук і автором неперевершеного словника живої української мови? Чи знала вона тоді про це? Вона не витримує цього приниження. Адже відстань була 2,5 тисячі кілометрів. Так, вони везли їх до Казахстану. Вона не витримала цієї зневаги, болю. Вона вже, зрештою, була у віці. Це був 1900... Їй було 73 роки так, в той момент. Так, це був 1941 рік. По дорозі вона померла. І навіть тіло... невідомо остаточно ні дати смерті, ні місце так. поховання. Але ж саме страшніше... Тіло просто викинули із цього вагону. Напередодні, в 1938 році, кати розстріляли у вересні її безмежно кохану доньку Вероничку. Дуже вам дякую за це. От, власне, тому я помилилася з датами, спочався, сказавши 38-й рік. Тому що, коли була справа СВУ, то спочатку арештували доньку. Так, потім доньку випустили і арештували Старицьку Черняхівську разом з її чоловіком Черняхівським. Тоді їм замінили 8 років на заслання у Донецьку. В 38-му році знову арештували Вероніку. І причому їй говорила мамі Людмилі Черняхівській, що все нормально з донькою. Винесено вирок 10 років без права листування, і вона відбуває срок в одному з сибірських або уральських жіночих спецтаборів. І не витримавши такого удару, помер чоловік. А от, власне, Черняхівська, я не знаю, коли дізналася, що донька була вже розстріляна. Я думаю, що Черняхівська про це не дізналася. Вона не дізналася, напевно, про це взагалі. Доньку звинуватили в шпигунстві на користь Німеччини. Донька просто знала всі європейські мови, перекладала Джека Лондона, Дікінса, Еміля Золя. І встигла навіть це видати. Доньку розстріляли тоді, коли їй було 36 років. Кажуть, що її не просто розстріляли, її зґвалтували, і вона збожеволіла. І вони виконали вирок, розстріли її в той самий день, коли оголосили вирок. Що робить Старицька Черняхівська? Вона знає, що донька ув'язнена, їй кажуть, що донька заслана до Сибіру, вона їде туди в Сибір, шукає доньку. Вона повертається з Сибіру, нічого не знайшовши. Повертається до вже дуже тяжко хворого чоловіка, який також цього пережити не міг. Того чоловіка, який робив першу операцію на серці.
того чоловіка-медика світової слави, який листувався лауреатами Нобелівських премій. Тому що це був один із найпотужніших гістологів. Гістологія – це наука, яка вивчає склад тканини. Тобто це найтонші елементи людського буття. Він помирає. І тут відразу арештовують саму Старицьку Черняхівську. І весь жах полягає в тому, пані Наталю, що ми щойно в 2000 році починаємо сприймати її як видатну постать української культури. І починаємо говорити про те, що це авторка п'єси, яка у пору початку ХХ століття не сходила із сцен театрів. Йдеться про її знамениту п'єсу «Гетьман Дорошенко». «Гетьмана Дорошенка» вона написала в 1911 році. Це дуже знаменний рік, тому що 1911 рік – це шедевр Лесі Українки «Лісова пісня». І 1911 рік – це шедевр Михайла Коцюбинського «Тіні забутих предків». І третій шедевр – це «Гетьман Дорошенко» Старицької Черняхівської. Якщо ми усвідомлюємо шедевральність тих творів двох, які я назвала, то ми не відкрили ще для себе її трагедію «Гетьман Дорошенко». Чи йде сьогодні трагедія Старицької Черняхівської на наших сценах? Та чорт зна що йде, крім української класики, яка максимально має бути представлена у репертуарі. Крім того, як ми знаємо, практично всі історичні твори, над якими працював її батько, він працював не сам. Він працював разом із своєю донькою. Донька неймовірно захоплювалася українською історією. Чому? Знаєте, кажуть про неї мудрі люди. Вона говорила нам про історію, щоб забезпечити майбутнє. До речі, тут вже вживаємо слово її батька. Майбутнє її батька. Ми вже вживаємо слово її батька. Бо якби не було її батька, з тим словом «має бути», дивіться, «має бути», суфікс «ни», «майбутнє», це називається композиція плюс суфіксація. Ну, тут якщо говорити термінологіями. Тут ми маємо згадати про мрію. Так, і маємо згадати про слово «мрія», яке вона взяла на уста, так само, як і її товаришка Леся Українка. Крім того, вона працює над твором «Кармелюк». Батько назвав цей твір «Розбійник Кармелюк». В її версії це вже просто Кармелюк, але акцент на тому, що це розбійник збережено. Ми з вами робили про це студію, вона викликала там неймовірне обговорення в Ютубі, як ми посягнули на такий міф Кармелюка, як начебто не розбійника. Але люди, навчіться читати правду, навчіться читати історичні документи і припиніть бавитися в міфологізацію. Якщо вона вам потрібна на кухні, то міфологізуйте. Але ми говоримо в тих студіях про істину, ми шукаємо цю істину. До речі, спадщині письменниці не щастило, оскільки декілька непересічних п'єс Людмили були втрачені. Це «Право на життя», де описуються часи більшовицького вторгнення у Київ 1918 року. Також «Перемога» і «Декабрист». О, дуже вам дякую, що ви згадали це «Право на життя», яке вона читала. В помешканні я забула чиєму, але надзвичайно воно важливо було через те, що вона описувала про вторгнення більшовиків. Вона більшовиків ненавиділа всіма фібрами. Можливо, не випадково вони були втрачені ці. Так, звичайно, вона ненавиділа їх всіма фібрами своєї душі, так само, як Єфремов, бо були такі, які з ними загравали. Були такі, які вірили в те, що вони роблять. Були такі, які казали, то вони ж створили державу, то дивіться, вони дозволили українську мову в 1923 році. Вона ніколи не була такою примітивною, наївною. Вона не була тою інтелігенцією, яка зі шпариночки вилазить і свої романтично-сентиментальні речі звітам видає. Це була дуже потужна жінка-кремінь, яка розуміла, що це ворог, що це набагато страшніше навіть за те, що пережив її батько. Вона розуміла, що українця оживити може лише історична пам'ять. Тому її спадщина – це в основному історичні твори. Я хочу нагадати ще один її твір, що називається «Милість Божа». Чому «Милість Божа» 1919 рік п'єса?
літературознавці, взагалі філологи знають про таку п'єсу, написану у 1848 році, «Милість Божа» вона називалася, була написана з нагоди змагань національно-визвольних Богдана Хмельницького. Так, отже, «Милість Божа» – це п'єса про постійне, одвічне змагання українців за свою свободу. Тут виведено образ гетьмана Хмельницького, власне, як людину. Батька його також цей дуже образ, її батька цікавив. І, звісно, Іван Мазепа. Цей образ вона не відпускала, тому її твір відомий «Іван Мазепа» 1929 року. Чи він відомий для нашого суспільства? Звісно, що невідомий, якщо тільки в 2000 році. Для нас тільки році. Відкривається ім'я Людмили Черняхівської. Так, звичайно. І у тому допиті, який ви цитували, вона сказала знамениту річ, яку, можливо, пані Наталю, ми з вами частково тут і втілюємо. Я дозволю зацитувати собі це. Тільки всесильною працею Україні можемо ми поквитувати жертву крутянців та зняти з них тягар марної німої смерти. Тобто лише своєю пекельною роботою ми можемо відродити ці розстріляні імена. Зрештою, вона своєю пекельною роботою відроджувала ці історичні постаті, які тоді були за всіма замками. Зокрема, і постать Петра Дорошенка, постать Івана Мазепи і правильна інтерпретація постаті Богдана Хмельницького. А, до речі, з неї оцей тягар оцієї сфабрикованої справи зняли у 1989 році. Посмертно вона була реабілітована пленумом Верховного суду Української Радянської Соціалістичної Республіки. Ну і, власне, написали, що це була помилка байдужого слідчого у справі від 31 липня 1948 року. Помилка ціною життя. Уявляєте? Ціною її життя, ціною життя її чоловіка і ціною її найдорожчого. Доньки. Вона казала, що найосновніший мій витвір мистецтва і найосновніший мій твір – це моя донечка. Донечка Вероніка. Як можна було, пані Наталю, це взагалі все пережити? Мені здається, що вона усвідомлювала, в чому полягає драма українців і чому найкращі українці платять таку страшну ціну. Я процитую, і, напевно, цією цитатою ми завершимо. Гетьман Дорошенко, що він каже? «О горе нам, оспалим і сліпим, нема, нема людей, немає людей, немає в Україні заступників. Запроданці, кати керують усім, а рідні, вірні діти зрікаються отчизни». Ось така історична трагедія. Дякую вам за розмову, дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся далі на парламентському і слідкуйте за нашими наступними ефірами.